підозрюваний у вбивстві української мовознавиці Ірини Фаріон не визнав своєї провини після того, як суд обрав йому запобіжний захід. Про це повідомляє Росбізнес Консалтинг Україна із зали суду у п'ятницю, 26 липня. Також на запитання він заявив, що не знає, як ставиться до Ірини Фаріон. Згодом додав, що нічого не робив з громадською діячкою. Підозрюваний відмовився коментувати своє ставлення до неонацистських рухів, позаяк не готовий публічно висловлювати свої думки стосовно цього питання, коментуючи своє ставлення до Росії, він зазначив, ставиться до країни-агресорки не як до окремої держави, бо нібито історією Росії цікавився дуже поверхово, я можу прокоментувати, як я ставлюся до Путіна, російського диктатора Володимира Путіна, РЕД, до всього режиму. «Ставлюся до нього максимально негативно», – відповів він. Нагадаємо, суд у Львові взяв під варту 18-річного мешканця Дніпра, який підозрюється в умисному вбивстві громадської діячки Ірини Фаріон. Як відомо, увечері 19 липня Ірину Фаріон було вбито з вогнепальної зброї у Львові. А 25 липня російське неонацистське угруповання NSWP взяло на себе відповідальність за вбивство Фаріон. Напередодні правоохоронці затримали у Дніпрі підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Очільник МВС Ігор Клименко повідомив, що 18-річний затриманий є мешканцем Дніпра. За даними засоби масової інформації, затриманий – футболіст-юніор з Дніпра на ім'я В'ячеслав Зінченко.